найбільше корупційні схеми були розроблені з Тихораком Ігорем Ярославовичем, моїм попередником. Тут є такі, ще й такі, теж бувші інспектора, які власноруч пішли. Є матеріали в 6-му управлінні про те, що вони здобули і мали дані про те, що робилося з Тихораком і бувшими працівниками. Будь ласка, звертайтеся туди, вам багато чого не дадуть. Далі. Для мене трохи дивно є те, що чорненький Руслан Степанович хоче, планує йти кандидатом на мою посаду. От. Ну, тільки що прозвучало. Просто довожу до вас до відома, що він підробив диплом, з яким поступив з підробленим дипломом, прокуратура провірила, є це в мене реальна відповідь, є відповідь нашого інституту, університету нафти газу, що цей диплом підроблений, він з ним поступив у Львівській ветеринарну академію і на основі цього підробленого диплому отримав інший диплом. Зараз ведеться досудове слідство по цьому факту. І занесено в реєстр. Але там вже вчили. Академію вже вчили. Так, але реально.